минулого локдауну після канікул вчителі закладів освіти забезпечили дистанційне навчання. Всі уроки, які були проведені за цей час, відповідно до календарного планування, розміщені на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, і ними вже за традицією користуються батьки та діти по всій Україні. Від сьогодні навчальний процес в закладах комунальної власності територіальної громади міста Одеси організований в очному режимі. Всі заклади, відповідно до доповідних керівників, розпочали роботу з дотриманням вимог безпеки. Всі вони забезпечені на сьогодні засобами гігієни, дезінфікаційними засобами та засобами індивідуального захисту для педагогічних працівників. Що стосується дитячих садочків, то у нас не працював 3 тижні 304-й садок, сьогодні його вже відкрито і він працює у штатному режимі. Закрито сьогодні, від сьогоднішнього дня, дві групи. Одна в 266-му, одна в 274-му з ковідом, там захворіли працівники, і одна група з 232-го садочку, багато дітей хворіє на ГРВІ. Тобто тут діагноз ковіду нікого не встановлений, але багато хворіє учасників. Департамент освіти продовжує моніторинг, щоденно ми отримуватимемо інформацію про кількість захворілих і відповідно контролюватимемо звичайне закриття на карантин, якщо буде в цьому потреба класів та груп.